20 березня, п'ятниця, на календарі. Знайомимо вас з головними новинами цього дня. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні в інформаційному блоці. Правила не для всіх. Принципова непокора. Знехтувати заборонами. Карантинні канікули. Впроваджені заходи. Ефективність карантину. COVID-19. Готовність лікарні. Пенсійний фонд. Режим роботи. І починаємо з новин зі Сходу. Протягом минулої доби збройні формування Російської Федерації 15 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів наших позицій один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, ще один отримав поранення в прес-штабі. Зазначають, що відмічена робота снайперів. Саме їхня куля і поцілила в українського армійця. Незважаючи на режим припинення вогню, окупанти продовжують щодня обстрілювати наші позиції. Від початку року на Донбасі вже загинуло більше 20 військових. Наразі в Україні 26 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Три з них – летальні. Про це інформує Міністерство охорони здоров'я України. Ввечері 19 березня за результатами дослідження вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я України в Чернівцях зафіксовано 5 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Пацієнти ізольовані, їхній стан стабільний. Новий коронавірус почав розповсюджуватися всередині України, заявив заступник міністра охорони здоров'я, головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Також він зазначив, що карантинні заходи дуже важливі, бо направлені на те, щоб зупинити це поширення, а також унеможливити пікове зростання масового надходження хворих до системи охорони здоров'я. Без паніки, закликають лікарі та представники влади. Заходи запобігання поширенню коронавірусу в краї та й Україні в цілому вживаються. Це карантин у населених пунктах, підтримка медзакладів, перехід на дистанційну роботу підприємств, крім продуктових магазинів, аптек та АЗС, дезінфекція громадських місць тощо. Головне зараз дотримуватися всіх правил та рекомендацій. Лише так можна завадити епідемії. Більше про ситуацію далі. Жодного випадку коронавірусу на Закарпатті станом на 12 годину 20 березня лабораторно не підтверджено. Нагадаємо, починаючи з 16 березня до обласної інфекційної лікарні з підозрою на хворобу було шпиталізовано 8 людей. На сьогодні із підозрою в обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться 4 хворих в задовільному стані, але аналізи відправлені, забрані в них аналізи відправлені у референс-лабораторію міста Києва. Ми обстежили ще 4 хворих на COVID-інфекцію, у яких всіх аналіз був від'ємний. Швидких тестів наразі в Україні немає, крім Мукачівської лікарні та приватного медзакладу Ужгорода. Ми з ними не співпрацюємо. Це, по-перше, ми маємо співпрацювати тільки із референс-лабораторією по наказу Міністерства охорони здоров'я. Не звертаємося. Ця лабораторія акредитована, а по інших я не знаю. Це з-за кордону їх завозять, їх на Україні не виробляють і поки що тестів нема. Ті будуть, нам пообіцяли, що ці будуть сертифіковані на Україні і ми можемо ними користуватися. Наразі обласна інфекційна лікарня необхідними засобами забезпечена. Проте запаси обмежені, а поповнити їх, навіть маючи кошти, наразі важко. На ринку попит зашкалює, тому постачальники відправляють невеликими партіями. Зараз важливо людям зрозуміти, що від них залежить, чи буде епідемія у краї та в країні цілому. Адже поінформований – значить озброєний. Другий місяць поспіль проводимо масштабну інформаційну кампанію Товариства Червоного Хреста України по всій Україні і в тому числі в Закарпатській області. Охоплено інформаційною кампанією вже 12 міст і частково більше 100 селищних населених пунктів, 3 відеоролики інформаційні у вигляді мультиплікації. Надрукувало і розповсюджило плакати. В Закарпатській області є 7 видів плакатів по різних тематиках. Це і для сфери транспорту окремо, окремо для населення, окремо для типів, де харчування, харчуються люди і так далі. В Закарпатській області більше 3500 примірників вже розподілено по населених пунктах. Окремо ми поширюємо інформацію для тих людей, які повертаються із-за кордону, як вони повинні діяти.
Другий напрям діяльності Червоного Хреста у краї – формування бригад для підсилення волонтерською допомогою медиків. Ми очікуємо певний алгоритм дій і роботи працівників волонтерів Червоного Хреста в період коронавірусу і у тісній співпраці з медиками, як це буде відбуватися. Безумовно, буде проводитися онлайн-навчання наших волонтерів, які є вже в товаристві Червоного Хреста. Іде мова про анкетування осіб, які є контактними, ну і інші там робота в підтримку осіб, які звернуться по допомогу з літнього віку, які звернуться по допомогу Червоний Хрест, для того, щоб їм або доставити, або закупити продукти. Котре фахівці звертаються до закарпатців бути свідомими. Влучний приклад Італії, де кількість померлих від коронавірусу більша, ніж у Китаї, лише із-за нехтування правил карантину. Важливіше навіть те, щоб ми всі зберігали спокій. Тому що опустошення супермаркетів, паніка, тисніва в якомусь транспорті, яка раніше була, зараз нарешті вже транспорт зупинений і так далі. Це все приводить до того, що людина просто панічно до цього відноситься. І треба зберігати найголовніше спокій. Пам'ятати дистанцію, пам'ятати елементарно гігієну свою особисту. І таким чином і залишатися по максимуму вдома. Якщо ми будемо виконувати ті прості правила, які розписані Міністерством охорони здоров'я, тобто перше, це не відвідувати якісь зібрання, не ходити там, де багато людей, не спілкуватися зараз із рідними, не відмічати ніякі свята, день народження і так далі. Часто мити руки. Особливо треба використовувати мило обов'язково і дезасоби, спиртовмісні. А ті, які повернулися із тих країн, де вже є коронавірус, особливо Італія, Франція, Німеччина, Іспанія, я вас дуже прошу самоізолюватися, нікуди не ходити. Правила самоізоляції – це залежить від кожного із нас. Як ми будемо себе поводити? Я вас дуже прошу, слідкуйте за правилами. І да, і ще саме основне – треба користуватися офіційними сайтами, тому що багато є фейкових сайтів, є багато сайтів, які розводять паніку. Панікувати не треба, треба бути спокійному і слідувати тим правилам, які визначені. Боротьба з COVID-19 триває. В Мукачеві закривають всі торгові центри, в тому числі і епіцентр. Таке рішення було прийнято на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Крім того, від завтра припиняє роботу громадський транспорт міста. Центральну частину Мукачева перекриють на вихідні правоохоронцям та управлінню. Муніципальної інспекції доручено контролювати карантинні заходи в місті. Продуктові супермаркети та магазини, де продають побутову хімію, працюватимуть. А в Ужгороді через карантин роботу міських маршруток зупинили вже від сьогодні. Відповідне рішення прийняли на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Ужгородської міської ради. Там зазначають, що через впроваджені карантинні обмеження міським транспортом за останні 2 дні почало користуватися менше людей. Однак вранці та ввечері надзвичайно складно забезпечити перевезення пасажирів не більше 10 осіб в одному транспортному засобі, як зобов'язує постанова Кабміну. Виникають конфліктні ситуації. Штрафи ж за порушення постанови як на водія, так і на перевізника дуже високі – від 17 до 70 тисяч гривень. А тому від сьогодні, 20 березня, робота громадського транспорту на території Ужгорода буде тимчасово призупинена. Також в міськраді Ужгорода рекомендували підприємствам, установам та організаціям, незалежно від форми власності, забезпечити проїзд працівників автобусами в режимі регулярних спеціальних перевезень. Медики не припиняють нагадувати, в зоні найбільшого ризику захворювання на коронавірус перебувають люди похилого віку і ті, які мають хронічні захворювання. Аби не потрапити у пастку смертельної недуги і не стати її розповсюджувачем, потрібно менше перебувати у місцях скупчення людей та не виходити з дому без нагальної потреби. Рекомендації лікарів відомі всім, однак не всі до них дослухаються. Вже близько тижня в Україні триває карантин. Влада держави ввела його з метою запобігти розповсюдженню смертельної недуги COVID-19. Щодня завдяки засобам масової інформації до українців звертаються лікарі не виходити з дому без нагальної потреби. Та, здається, десятки обмежень та сотні простих прохань впливають на усіх
окрім пенсіонерів. І це попри всім відому інформацію. У зоні найбільшого ризику перебувають саме люди похилого віку. Через коронавірус помирає кожен десятий заражений, якщо йому понад 70 років. Причому 60% померлих – чоловіки, 40% – жінки. Чоловік лежить хворий, чорнобилець. Ніхто і оком не моргне. Я мушу принести. А я після інсульту. Та ми вже своє прожили, паніко. Нам вже по барабану. Попри це, чоловік додає, заходи, введені президентом країни, задля безпеки громадян, а серед них, нагадаємо, самоізоляцію, підтримує. То підтримую я. То як профілактик, як кажуть, попити 100 грам горілки і ніяка епідемія вас не зме. От то профілактика. Напевно, так само підтримують обмеження та заборони, спрямовані на недопущення поширення коронавірусу й інші люди похилого віку, які стоять у чергах у банк, пошту, продуктові магазини або ж просто гуляють центром міста, навіть якщо не зовсім добре себе почувають. Боїся, не боїся, та все одно треба їхати, люди добрі. У мене вдома мати хвора, пенсіонерка 85 років, і я з нею живу. Мені треба в аптеку, мені треба туди, мені якось крутитися треба, не то, що страшно, не страшно. Я на хвилинку вийшов, і що, йду домів і буду вдома сидіти. А чому без маски, без рукавиць? Чому не дотримуєтеся? Ще треба рукавиці. Ось бачите? Я і не чув за таке. А вам не страшно, ви не боїтеся? Боюся. А чому тоді виходите? А я не спілкуюся ні з ким. Ви А, так ви пристали до мене. Я не думаю, що шибки так будуть робити. Є й такі, хто рекомендаціями лікарів нехтує свідомо. Мовляв, на власне здоров'я байдуже. За здоров'я інших, кажуть, відповідальність не несуть. Чому не дотримуєтеся рекомендацій лікарів? Бо я не хочу жити в такій державі. Ну, поки ми з вами спілкуємося, я міг заразити вас 10 разів. Незважаючи на те, що ви маєте цю масочку, якимось чином в перчатках і так далі, тому подібне. От якраз про це я і кажу, ви ж могли мене заразити. Вже тоді не треба було брати інтерв'ю. Серед тих, хто не проти прогулятися містом під час карантину, й ось цей чоловік. Представити себе, на жаль, відмовився. Він розповідає, має хороший імунітет, тому захворіти не боїться. Та ще й дає іншим рекомендації, як потрібно діяти, аби не підхопити коронавірус. Бо треба випити перекіс 15 каплі, починає з двох теплої води, натощак, і в обіді теж, перед обідом полчаса, і соду гашеної 85 градусної гарячої води, випити на утро, і все. І після цього можна не слухати? Я не, слушайте, понимаете, вот было тут свиный вирус такой, птичий вирус. Я никогда не одевал ничего, и все нормально. Значит, надо питаться хорошо, надо очень фруктов есть много, значит, витаминов набрать, чтобы был иммунитет, и все. Напевно, кожному з нас потрібно усвідомити, коронавірус – це не фільм жахів, не жарт до 1 квітня. Це реальність, в якій ми опинилися. Це загроза нашому життю та здоров'ю. Зараз не той випадок, коли потрібно перекладати відповідальність на інших людей та тих самих чиновників. Відповідальність за себе та тих, хто нас оточує, ми несемо самостійно. І наша відповідальність полягає в самоізоляції, незважаючи на те, здорові ми чи хворі. Та якщо виникла необхідність вийти на вулицю, наша відповідальність полягає в медичних рукавицях та масці. Давайте будемо свідомими, давайте не будемо повторяти сумнозвісний досвід Італії та багатьох інших країн. Нехтують правилами і без вагомої потреби виходять на вулиці й чимало ужгородців. Крім того, деякі підприємства